Фойє шахти управління Покровська прикрашають картини Лілії Дорошенко. Кожне полотно – це частина її душі. 15-річна дівчина мріє багато про що, але найбільше бажання – жити у мирній країні. І впевнено можна сказати, що вона зробила до цього великий крок, чим вразила і надихнула своїх однолітків. Ми сплачуємося, знаходимо спільний язик з переїжджими людьми і з тими, хто навіть не має поняття, що таке війна. І так їм легше зрозуміти друг друга. І від того, мабуть, їм все-таки буде легше разом жити. Добре, що таке зробили. Я думаю, що це отлично. Об'єднати все, щоб все було в мірі і спокійно. Щоб закінчилася вся війна і щоб всі роз'їхали по своїм домам. А ви звідки? З Дебальцево. За підтримки Покровського міського голови у День захисника України Ліля почала акцію, запропонувавши створити пазл-картину нашої країни, де окремі елементи – це області. На 25 фрагментах зображені обличчя простих українців. Обов'язкова умова – вони мають бути щасливими. Ще до початку сьогоднішнього заходу Ліля, трохи хвилюючись, сказала про найпотаємніше. Конечно, эта акция не будет прекращением войны полностью. Это всего лишь картина, инициатива людей. Но все же показать это, то, что все хотят мира, то, что все принимают в этом участие, это очень большой, на самом деле, шаг хотя бы для самих людей. Урочиста церемонія завершення акції почалася з привітання від суперфіналіста шоу «Україна має талант» Дениса Дитинюка. На полотні завдяки його пензлю змінювалися події, і наша країна занурювалася зі щастя у вир війни. А коли майстер закінчив, глядачі побачили портрет великого кобзаря. Такий сильний емоційний початок задав тону всьому заходу. Про єднання країни говорили сьогодні усі, оцінюючи внесок у справу єдності України, зроблений Лілією Дорошенко. Адже ця юна покровчанка зуміла організувати всеукраїнську акцію і дійсно об'єднати людей. Я хочу, дорогі мої, щоб ви пишалися тим, що дівчина, якій 15 років шахтарського Донецького міста, може називатися професіоналом своєї справи. Вона професіонал. А ви, будь ласка, намагайтеся до неї досягнути. Дякую. Лілі сьогодні вручили грамоти та подяки від міністрів культури, а також освіти і науки від губернатора Донеччини. На урочистій церемонії лунали патріотичні пісні, виконували українські танці. Юна покровчанка зробила неоціненний внесок не тільки в єднання України, а й у її культурний розвиток, що дуже почесно для нашого регіону. Акція «За мир та щастя в Україні» ініційована школяркою Покровської загальноосвітньої школи номер 2 Лілією Дорошенко та з радістю підтримана Покровським міським головою Трибушкіним Русланом Валерійовичем. Дуже приємно сказати, що саме міська влада завжди підтримує ініціативи наших мешканців, що спрямовані на покращення, посилення миру, добра, на покріплення єдності України. Далі з вітальним словом виступив Мирноградський міський голова. Олександр Брикалов згадав, як починалася всеукраїнська акція «За мир і щастя в Україні», оцінив важливість її проведення та подякував 15-річній художниці за те, що вона змогла зробити. Картина об'їздила всі області нашої великої, красивої країни і сьогодні повернулася в здання цього дворця культури. Именно в тот город, с которого она стартовала. И очень символично, что именно в такой большой и как никогда актуальный для нашей страны праздник День Соборности Украины. Ірина Сущенко та Олександр Брикалов вручили Лілії Дорошенко сертифікат на 10 тисяч гривень для придбання матеріалів для творчості. Привітала дівчину і заступник директора благодійного фонду «Надія» Лілія Дударевська. Одной из главных задач благотворительного фонда является поддержка талантливой творческой молодежи, а также содействие формированию патриотических и гражданских чувств. Я не открою секреты, если скажу, что сотрудники благотворительного фонда являются поклонниками творчества Лилии Дорошенко. Мы очень горды тем, что Донецкая земля, земля города Покровска, рождает таких творческих, талантливых детей. Завершуючи захід, юна художниця Лілія Дорошенко озвучила звернення до президента України Петра Порошенка. Пане президенте, події, які впродовж трьох останніх років відбуваються в Україні, не залишили байдужими жодного з нас.
Ми розуміємо, як нелегко вам перебувати на найвищій державній посаді і нести відповідальність за все, що діється в Україні. Але ми впевнені, що наші з вами мрії та прагнення єдині. Бажання жити в мирній країні, озвучене талановитою покровчанкою, підтримали всі. Кожен високо над головою підняв частину нашого прапора. А до виконання останньої пісні цього яскравого заходу приєдналися усі присутні в залі.